to slovo spravedlivost nebo ospravedlnění. Slovo spravedlivost či ospravedlňovat? Tu je stále spojené se slovem víra. Постійно поєднане зі словом віра. А з Ježíšem Kristem. І з Ісусом Христом. Чили otázka ospravedlnění. Питання оправдання. Patří k základní pravdě celého křesťanství. Належить до основної правди цілого християнства. Кладемо собі otázku. І кладемо питання. Так, що є власне підстатою цілого Письма Святого? Що власне є суттю цілого Святого Письма? No, to je naše spasení. Це є наше спасіння. А хто є центром цілого Письма? А хто є центром цілого Письма? А в кому то спасені? І в кому є це спасіння? No, єдине а єдине в Ісусі Христі. Тільки і тільки в Ісусі Христі. Тим ми ніяк не понижуємо Пресвяту Богородицю. Цим ми не понижуємо Пресвяту Богородицю. Такова правда є. Бо така правда є. Спасителем є єном а єном Ježíš Kristus. Спасителем є лише і лише Ісус Христос. Пресвята Богородичка není Богом. Пресвята Богородиця не є Богом. Але є чоловіком. А є людиною. Але чоловіком, який був ухранен першого гріху. Але людиною, яка була захоронена від первородного гріха. А яка була виволена за матку Спасителя. І яка була покликана бути матір'ю Спасителя. А яка несе титул правдиві Богородичка. І яка має правдивий титул Богородиця. Теотокос. Теотокос. Не Христотокос. Не Христотокос. Повзе. Лише. Як просто се снажили просазувати різні геретиці уж в 4 столітті. Та як намагалися пропихати різні єретики вже в 4 столітті. На концілі в Ефесу. На Ефеському соборі. 7 червня року 431. 7 червня 431 року. Славносне вигласили догма, що Марія є Богородичка. Урочисто була проголошена догма, що Марія є Богородиця. Істе, ми се молимо, Пресвятая Богородице, спаси нас. Так, ми молимося, Пресвята Богородице, спаси нас. Але ми то хапемо так. Але ми це розуміємо. Пресвята Богородице, спаси нас. Пресвята Богородице, спаси нас. Вона є повна милості. Вона є повна ласки. Ісі, Христос є єдиний спаситель. Так, Христос є єдиний спаситель. Але проблем є в нас. Але проблема є в нас. Іде тай о первородній гріх. Тут йдеться про первородний гріх. Чи в нас є та інфекція? В нас є та інфекція. В нас є та Ева. В нас є та Єва. Той генетичний код, який ми здідили. Той генетичний код, який ми унаслідували. А той нас власне отвіра тому, який є лгаш а враг. А він відкриває нас до того, хто є брехун та вбивця. Чи дьяволові. Тобто дияволу. Скрізь туто жену нам прийшло прокляті. Через цю жінку до нас прийшло прокляття. Про її гріх. Через її гріх. Про її непослушність Богу. Через її непослух Богові. Про її невіру. Через її невіру. А тут є друга жінка, яка се назива Марія. А тут є друга жінка, яка називається Марія. Яка була ухранена первородного гріху. Яка була захоронена від первородного гріха. Зустала панов перед породом, при породу, а по породу. Залишилася дівою перед народженням, при народженні і після народження.